Росія оголосила всіх жителів тимчасово окупованої Херсонщини своїми громадянами. Херсонців змушують здавати українські паспорти, а взамін видають російські. Ця вистава, впевнена міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, для того, щоб сформувати перемовну позицію. Росія думає, що це справляє враження на українську владу або на наших зовнішніх партнерів, так, щодо того, що якщо вона сказала, що це громадяни Російської Федерації, то ми і будемо до них так відноситись. Ні, в жодному випадку ми не визнаємо жодних громадянств Російської Федерації на території України, жодних паспортів, які б вони видавали і будуть видавати. Окупанти не задоволені темпами примусової паспортизації, тому погрожують. Брешуть, що кожен, хто залишився в окупації, для України – зрадник. Та це нісенітниця і дешева маніпуляція. Якщо ви не ходили і не брали участь у жодних псевдореферендумах, утримуєтеся від співпраці з місцевими колаборантами і з місцевими кураторами, назвемо їх так, від Російської Федерації, а також, якщо ви утримуєтесь від отримання паспорта. У міністерстві напрацювали законопроєкт. За ним каратимуть представників органів української влади, які колись присягали своєму народові, а тепер його зрадили. Не уникнути суду й тим, хто змушував цивільних отримувати російський паспорт, забороняючи вільно пересуватись або отримувати медичну допомогу. І, звісно, відповідатимуть ті, хто хизувався отриманням ворожого документу. Дехто з колаборантів вже розуміє, що відплата за зраду близько. Деякі з колаборантів Херсонщини вже перевезли свої сім'ї до Криму. При цьому продовжують публічно транслювати «Все добре, паніки нема». Скоро буде ще краще і ще менше умов для паніки. Ваш час майже закінчився. Начебто для оздоровлення з тимчасово окупованих територій рашисти хочуть вивезти дітей. Готові прийняти дітей і Краснодар, і Ставрополь, і Крим, і всі ті, хто рядом знаходиться з нами, і навіть далеко. Готові прийняти і взрослих, і дітей. До 10 тисяч. Кожна область. Утім, таку псевдотурботу можна вважати хіба різновидом геноциду. Окупанти готують заручників. Подібні благородні ініціативи вже були на Харківщині. Після втечі рашистів дітей так ніхто й не повернув, хоча терміни путівок давно вийшли. Схоже, таку хитрість росіяни планують і у нас на Херсонщині. Батьки, рашисти не хочуть оздоровлювати українських дітей. Це провокації. Дітей хочуть взяти у заручники, викрасти, переселити. Окупанти та їхні помічники готують собі шляхи відступу, бо ж Збройні сили України крок за кроком очищують нашу землю. Напередодні, після звільнення Любимівки на Херсонщині, співробітники СБУ перевіряли покинуті позиції так званої Другої армії світу. Одну з баз окупанти облаштували у свинарнику. О, привіт. Вони вместе з ними і жили? Ну, а як? Вони собі подобних шукали. Рашисти жили серед бруду і смороду, спали та їли разом зі свиньми. Поруч, як зіницю ока, берегли трофеї, пральні машини. А це сильно. Це Друга армія світу. Ті рашисти, які поки не втекли, обстрілюють звільнені населені пункти. Напередодні керованими ракетами били по позиціях у селах Баштанського і Береславського районів. Дошкуляють українським захисникам на півдні ворожі безпілотники. Проте бійці навчилися з ними боротись. Та й бавовнятко у сил оборони не відпочиває. Нашу авіацію завдано удару по пунктах розгортання ворожих зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони в районі Нової Каховки. В районі населеного пункту Каховка Херсонської області підтверджено знищення живої сили та військової техніки, серед якої засоби протиповітряної оборони. У звільнених селах складна гуманітарна ситуація. Будинки розбиті та обстріляні. Під час окупації місцеві, які залишилися, не виходили з підвалів. Великі проблеми з їдою, великі проблеми взагалі з електропостачанням. Воно відсутнє в звільнених населених пунктах. І на зараз якраз ведуться ремонтні роботи для того, щоб забезпечити електропостачання людям, які знаходяться в деокупованих селах. І фактично допомога будівельними матеріалами, тому що дахи зруйновані. На окупованій частині Херсонщини, крім примусової паспортизації, рашисти здійснюють так званий перепис населення. Вочевидь, у такий спосіб росіяни ідентифікують чоловіків призовного віку. Херсонці ж напередодні влаштували справжній флешмоб. Вітали з днем народження кривавого диктатора росіян. Із вогнем, із водою. Херсон вітає. Путіна з днем народження.
Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.